Далі Юлія Тимошенко. У неї 14%. За Юлія Бойка голоси віддали 9,1% українців. У Анатолія Гриценка 7,6%. За все дякуємо. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу. Щоб не було жодних сумнівів. Вибори в другому турі і ключовим елементом мають бути передвиборчі дебати. І той, хто буде ухилятися, він буде знати, що їм нема чого сказати. І моя команда, і мої близькі люди, ми всі точно знаємо, що говорити про результати виборів в першому турі можна не на продажних соціологічних цифрах, не на маніпуляцію, яку робить сьогодні адміністрація Порошенка, а тільки з мокрими протоколами, з початками, з підписами, з дільничних комісій, підсумкові протоколи. Тільки в руках, коли протоколи будуть, тільки тоді ми будемо підводити результати першого туру.